Сергій Данченко дуже любив життя в усіх проявах. Любив природу, родину, мисливство, рибальство. Пісні дуже любив, друзів любив. Але найбільше, мені здається, він любив театр. Свій театр. І про театр він міг розповідати годинами. Так само, до речі, як він міг розповідати і про мисливство, про рибальство, про друзів, про все, що він любив. Ми знаємо, що є система Станіславського, Чехова, Мейерхольда, Курбаса. У Данченка теж була своя система. Вона полягала в тому, що для нього не було ніяких систем. Він жив, працював, любив так, як йому це хотілося. І це була його система. Шкода, що його зараз немає з нами. Його дуже не вистачає. За ним було як за камінною стіною. Ми знали, що ніколи театр Франка не буде мати ніякого проколу. Ми знали, що він, як прекрасний Стерновий, веде цей корабель франківський і дотошно вибирає кожного актора, дотошно вибирає абсолютно персонажів. Він артистів запрошував одиницями і збирав трупу, таку золоту трупу, яку ми багато-багато років використовували вже навіть і після тоді, коли не стало Сергія Володимировича. Він був той, хто вправляв нас в береги ріки, і той, який по сьогоднішній день впливає на нашу творчість, бо ми розуміємо і завжди себе оцінюємо. А як би Сергій Володимирович на це відреагував? І що би він сказав? Він був психологом прекрасним, він був вчителем, режисером, актором, філософом і надзвичайно цікавою людиною. І якщо Сергій Володимирович нас хвалив, або просто казав, це може бути, це була найвища похвала, він підносив театр до світового рівня. І в драматургії, і в акторській грі він вишукував, він вишукував ці таланти, він їх робив, він їх викристалізовував. Спасибі вам, Сергій Володимирович. По чому я визначаю цінність для мене і цієї людини? В тому, що я постійно молюся за нього. І не просто тому, що я повинен молитися, а я хочу молитися. А це бажання молитися за людину, яка була в твоєму житті, вона, мабуть, говорить про ту цінність людини, яка була на протязі твого життя, просто ти її не помічав. Так, як в свій час ти не помічав Шевченка. Тут ставив спектакль Андрій Жолдак «Кармен», був великий успіх, і Віка, дружина, мала успіх, і Толіка Сікоєв. І я на фуршеті запам'ятав, це вже багато років пройшло, його фразу, і заходить Сергій Володимирович. Ну, і її там вітають, все, і до неї підходить, каже, вітаю тебе, Віка. Але головне – це не те. Головне, каже, сім'я. Я пам'ятаю Сергія Володимировича Данченка з дитинства. Він був нашим сусідом на вулиці Волкова у Львові. Зараз це вулиця, здається, Бориса Романицького. От. І пам'ятаю, як батько розповідав, як вони спілкувалися з Сергієм Володимировичем. Він його називав своїм режисером, якого він знайшов в своєму житті. А це дуже важливо для актора, звичайно. І от вони могли, починаючи з вечора або після вистави, спілкуватися, гуляючи по Львову цілу ніч. Сергій Володимирович був людиною стриманою, був справжнім філософом, без зайвих емоцій, і завжди говорив батькові, що все основне в житті актора – це є сцена. Треба на сцені доказувати своє вміння і свою майстерність. А те, що робиться поза сценою, це все суєта, суєта і всяческа суєта. Ну, є такі люди, які люблять якісь такі інтриги, люблять один одного лобами зіштовхнути. У нього цього ніколи не було. Він цього не любив. Він не любив тих людей, які приходили до нього. Це я знаю однозначно. Це вже я і бачила, і помічала це. І, може, ці люди думали, що вони отримають якусь роботу відразу, якісь ролі. Нічого подібного. Ці люди, які ходили, отак і ходять, мабуть, і сьогодні до інших. І так воно, знаєте, в театрі ходіння має бути на сцені.
і бажано талановите, і цікаве. А всі останні кабінетні оці ходаки, вони закінчують погано. І він вмів оце розуміти і ніколи не користувався от тими словами, які ми йому, знаєте, на вухо. Я думаю, що це і є його така теж філософія людини, яка сидить в цьому кріслі і вирішує долі багатьох людей. У нас в театрі є традиція на Різдво колядувати. І якось ми на якесь Різдво, якось невеличкою компанією, зайшли, заколядували в кабінет до Сергія Володимировича. Ну і в процесі розмови там щось говорили. Він сказав фразу, яка мене вразила. Він сказав, ну нарешті в Олега є робота. А ми якраз тоді випустили «Кохання в стилі барокко». І я раптом зрозумів, що він про мене тоді, молодого артиста, думав. Мені щось видається, що він думав про кожного актора свого театру. Так, він був режисер, оце я знаю, напевно. І, звичайно ж, я дуже вдячна, що пощастило попрацювати з ним у тих виставах, які я згадую тепер з приємністю, з радістю. Адже це був бурлеск. Всі ми, саме та плеяда артистів, які тоді були зовсім юними, він думав про нас, він планував якісь вистави щодо кожного з нас. Ми були всі обдаровані цими виставами, ролями. Ми можемо вважати себе щасливим поколінням, попрацювавши із Сергієм Володимировичем Данченком. Дорогий Сергій Володимирович, ми вам завдячимо тим, чого досягли у своєму ремеслі. Навмисно уникаю слів творчість, мистецтво, бо не люблю надто високі поняття. Як не любили їх, мабуть, і ви. Ми завдячуємо вам тим, з якими принципами ми жили і будемо жити, якими цінностями в житті керувалися і керуємося. І сподіваємося, що дивлячись на нас звідти, з іншої реальності, ви не шкодуєте, що колись мали з нами справу. Ми вас любимо.